Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 2 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Голові об'єднаної територіальної громади, якого підозрюють у вимаганні неправомірної вигоди, оголосили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка прокуратури Хмельницької області Оксана Греля. За попередньою версією слідства, посадовця підозрюють у вимаганні грошей з місцевого підприємця. За 1500 доларів посадовець обіцяв йому посприяти у вирішенні питання щодо виділення земельної ділянки для розроблення кар'єру. Голову ОТГ затримали правоохоронці після отримання неправомірної вигоди. Тривають слідчі дії. Єдиний в Україні оркестр сопілкарів «Фольклор» діє в Кам'янці-Подільському. Про це розповів керівник оркестру Сергій Касприк. Каже, за невеликим винятком музиканти цього оркестру незрячі або ж люди з зором менше 1%. Утворився колектив 55 років тому на базі підприємства Українського товариства сліпих, де виготовляли всі сопілки для 20 музикантів оркестру. Половина інструментів невідомі світу, деякі увійшли в Книгу рекордів Гіннеса. Їх вигадав перший керівник сопілкарів, тотально незрячий Борис Голошевський. На репетиції оркестру «Фольклор» побували й ми. Сопілкарі розпочинають репетицію козацьким маршем, яким відкривають свої концерти. Виступає оркестр в школах, вишах та на міських культурних заходах. Звичайно, дуже подобається виступати, особливо, якщо гарна публіка. Микола Мішкін грає на сопілці субконтрабас, який важить 15 кілограмів, має висоту 2 метри 95 сантиметрів. Він внесений в Книгу рекордів Гіннеса України. Це єдина сопілка, можна сказати, навіть на території Європи такого розміру. Із сопілки субконтрабас музикант видуває найнижче в оркестрі звуки. До 1964 року цю роль виконувала сопілка тенор. Наш перший керівник Борис Миколаївич Голошевський, все-таки він був тотально незрячий, по-перше. А по-друге, все-таки вирішив з цим ділом посперечатися. 10 років він намагався винаходити сопілки, і все-таки він знизив звучання до субконтрабасу. Інструменти вже зараз таких не зробиш і не купиш, бо це інструменти, які виготовлені були тут у нас на підприємстві, і зараз їх практично відновити дуже тяжко. В оркестрі грають музиканти з різної освіти. Валентин Ясінський, який грає на сопілці «Малий бас» та має зір 0,01%, закінчив консерваторію за класом баян. Хто має бажання, то для нього нічого не важко. Вчився в школі слабозорих, хто з мого класу поступили і в техніку поступали. В оркестрі грають і зрячі сопілкарі. Один із них – колишній військовий музикант Анатолій Войт. Його сопілка зветься «Прима» або ж «Перша». В цьому оркестрі я вже 20 років. Я сам трубач, служив у військовому оркестрі, потім вже мене запросили мене сюди. Грав в оркестрі сопілкарів і теперішній голова профспілки УТОС Василь Бурбан. Він працює на підприємстві з 20 років, відколи втратив зір. Злетів з мотоцикла і вдарився головою і потирав зір. Один момент. І до сьогоднішнього дня я не згадую. Це вже пройшло 45 років. Оркестр виступає на громадських засадах. Його керівник розповідає, жодного разу не брали за свої концерти грошей. Дуже знаменитий оркестр і всі хвалять нас, що допомоги маловато. Для оркестрантів настали складні часи, каже керівник. Всі сопілкарі працюють на підприємстві УТОС, де виготовляють жгути для сільськогосподарської техніки. Та заводи, які ці жгути купляли, зупинилися. Робочий тиждень на підприємстві скоротився до 1 робочого дня. Вони приходять на роботу раз в тиждень, по вівторках. Жовтень місяць з оркестру люди отримали по 200 гривень, ще в жовтні місяці. Все. Та сопілкарі продовжуватимуть виступати. За словами Василя Бурбана, місцевий благодійний фонд надає їм для концертів безкоштовно транспорт. Наш фонд знайшов людину, яка погоджується своїм бусом завозити, привозити, часто на волонтерських засадах. Аналогів немає, щоб незрячі люди так грали. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 40 людей пенсійного віку долучилися до ретро-вечірки для тих, кому за. Такий захід у Хмельницькому відбувається щонеділі в приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран». Вперше ретро-вечірку відгуляли минулого року в парку імені Тараса Шевченка. Такі зустрічі взяли за традицію. Подробиці далі в сюжеті. –
Петро Бачмага чи не щонеділі відвідує ретро-вечірку для тих, кому за. Переконаний, танці допомагають здоров'ю. Вместо фізичних вправ і так для здоров'я хорошо, ну і для спілкування, я думаю, що люди між собою спілкуються так, щоб дуже, дуже добре, знаєте, люди поспілкуються і розказують якісь новості. Я зовсім вже подружився, тут всі друзі вже, тут як велика сім'я. Начало було там, от в парку Шевченка, да? Парку Шевченка, потім доставили на це приміщення. Хмельничанка Тамара Бондаренко рік відвідує ретро-вечірки. Каже, на танці приходять не тільки, аби відпочити, а й щоб поспілкуватись. Наскільки полезні ці танці? Наскільки корисні ці танці, ці спілкування і свого роду клуб знайомств – це допомога одне одному. Ми речі приносимо, які нам не потрібні, ми обмінюємося ними. Багато людей одиноко живе, для нас дуже важливі ці танці. Жінка додає, долучитись до ретро-вечірки може будь-хто. Приходіть, радуйтесь житті. Приходьте, радійте життю, радійте рухам. Це і для тіла, і для душі, і для психіки. І ви прийдете радісні додому, ви побуваєте в оточенні любителів танцю. Найстаршій учасниці ретро-вечірки було 96 років, розповідає працівниця культурно-мистецького центру «Ветеран» Зоя Михайлова. Додає, у клубі організовують не тільки танці. Тут функціонує співочий колектив, а також різні гуртки. У нас є шахові гуртки, є хор ретро, є польський народний аматорський колектив «Розмарин», де ми проводимо українську, польську культуру. Серед ініціаторів створення ретро-вечірки Василь Кравульний. Каже, що неділі у приміщенні культурно-мистецького центру «Ветеран» збираються пенсіонери та літні люди. Зал надають на півтори години. Та цього замало, переконаний чоловік. Просять про краще та просторе приміщення для заходу. Умови для пенсіонерів, ну, якщо так не дуже добре говорити, то не дуже добре. От. Ну, ми хотіли б, щоб пенсіонерів було більше уваги і приміщення для нас було б достойне. Там 40 градусів температура, і коли от виходиш на вулицю, після неділю хворіють пенсіонери. Ну, от така в нас просьба. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29 перемогла в фінальному турі міської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика». Начальник управління молоді і спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес розповів, учні цієї школи вдруге здобувають перемогу і представлятимуть Хмельницький в західноукраїнській лізі за програмою «Дитяча легка атлетика». Друге місце в фіналі Хмельницької міської ліги посіла команда спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27, третя команда другої гімназії. У змаганнях взяли участь 30 команд навчальних закладів обласного центру. Змагалися вони на базі Хмельницької 3-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Команда Староушицької об'єднаної територіальної громади перемогла в чемпіонаті Кам'янець-Подільського району з волейболу серед чоловіків. Організатор змагань Віктор Дорош розповів, друге місце посіла команда Ходоровець, третя – Оринина. Приз за волю до перемоги отримала команда Залісся, друге. Кращим гравцем чемпіонату судді визнали Максима Ткача з Старої Ушиці, кращим нападником – Іллю Сверського з Ходоровець, кращим розігруючим – Максима Якимчука з Оринина. Наш випуск на цьому завершено, але служба новин продовжує свою роботу. Щоб ви могли побачити більше новин в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення!